ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. На Закарпатті Служба безпеки України перевіряє інформацію щодо можливих ознак протиправної діяльності депутатів Сюртівської сільської об'єднаної територіальної громади, які під час прийняття присяги виконали національний гімн Угорщини. Про це йдеться на сайті СБУ, а також повідомляє нардеп Віталій Безгін у Фейсбук. За даними СБУ, 21 листопада під час прийняття присяги депутатами Сюртівської тергромади за ініціативи голови частина обранців виконала національний гімн Угорщини. Спецслужба отримала матеріали щодо цієї події і наразі їх ретельно перевіряє. За результатами перевірки вживатимуться відповідні заходи реагування. Як повідомив народний депутат з фракції «Слуга народу», це він і голова фракції Олександр Корнієнко направили відповідне звернення в СБУ. Не можна не реагувати на ситуацію навколо гімну Угорщини. Відучора ситуація на контролі голови ОДА та мажоритарника з округу. Тримаємо комунікацію з усіма органами, зокрема зі Службою безпеки України. Додатково спрямували разом з Олександром Корнієнко заяву про скоєння кримінального правопорушення до ГПУ та СБУ. Держава має жорстко і невідкладно реагувати на подібні випадки. Крім того, варто зазначити, що в Угорщині відреагували на обшуки Служби безпеки України в благодійному фонді на Закарпатті, який начебто має стосунок до закарпатських угорців. Викликають посла України та планують скаржитися до НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто у Фейсбук, цитує zn.ua. Міністр заявив, що влада буде і надалі захищати закарпатських угорців та планує говорити про це на всіх міжнародних форумах. Зокрема, 1 грудня на зустрічі з членами НАТО порушить питання дій українських правоохоронців та влади щодо угорців на Закарпатті. Сіярто також звинуватив Україну у ескалації відносин із сусідньою країною. Що передувало? Служба безпеки України провела на Закарпатті санкціоновані обшуки у функціонерів одного із місцевих благодійних фондів. Перевіряється інформація про причетність іноземного фонду до діяльності, спрямованої на порушення державного суверенітету України. Ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Сюртівське. Співайте грецький гімн. Yeah.